У Тернополі попрощалися із 51-річним військовослужбовцем Володимиром Шваком. У домі печалі священики відправили панахиду. Після цього колона з тілом солдата пішла до Миколинецького кладовища. Після виконання гімну сім'ї Володимира Швака вручили лист пошани та скорботи і державний прапор України. Як повідомив офіцер об'єднаного міського територіального центру комплектування Віктор Білас, Володимир Швак мав звання солдата. Він служив хіміком у відділенні радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Чоловік помер 22 лютого в лікарні від травм, які отримав в бою на Луганщині. Попрощатися із загиблим прийшов Роман Боровець. Чоловік розповідає, знав Володимира з дитинства. Вони росли в одному селі. Завжди надійний, хороший чоловік. Відкликувався, допомагав, мав в собі цей героїзм. Завжди було у нього питання України, принаймні і загального такого, як в нас в народі кажуть, порядку. Все хотів бачити Україну сильною, могутньою. Однокласник загиблого Володимир Красівський розповідає, до повномасштабного вторгнення Росії Володимир Швак їздив на заробітки у різні країни. У вільний час чоловік займався садівництвом. Ми з сусідами разом, за одною партою сиділи, один одного прошали. Ти маєш солодкі, той осінній. Любив черешні, вишні, грушки, яблука, він тут все любив садити. Як повідомив Володимир Красівський, у Володимира Швака залишилася мати, брат, троє сестер, дружина і діти. Поховали бійця на Алеї Героїв. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.